липня фантастичний дует «Ірейджа» завітає до Києва із найяскравішим літнім шоу та світовими хітами, такі як «Sometimes», «Victim of Love» та «Always». Організатори концерту заздалегідь готуються до приїзду британців. Енді Белл та засновник легендарного гурту «Депіш Мод» Вінс Кларк виявилися дуже вибагливими. Для себе артисти замовили окремі гримерки з належним освітленням та енергетичними напоями. Відомо, що учасники зіркової команди – вегетаріанці. Саме тому гурт забажав бачити в своєму меню рибні страви, свіжі овочі та фрукти. Єдине, що здивувало організаторів – це окрема кімната для сценічних костюмів, яка за розмірами перевищує гримерні самих селебритіс. Тож не втрачайте свій шанс! Талановиті британці! Лише до 10-річчя М1!